Аби українець відчув себе моцним ґаздою, то йому треба і кури, і свині, і пару корів з бичками, а ще трохи кіза без сиру домашнього наробити. Можна коника або двох, чи тракторця замість них, а ще поля кілька гектарів, щоб там і картопелька, і бурячки, і цибулька з капустою росла. От як то кажуть, широкій душі для щастя треба всього і багато. А от люди на Яворівщині в селищі Краковець вже давно ту формулу переглянули і спростували. Вони тут знають, навіщо ті городи з буряками, якщо свій метр кордону, то більша благодать. Подейкують, що саме звідси почалась українська інтеграція в Європу. І то, я вам скажу, інтегруються люди тут інтенсивно та системно. Хто раз в тиждень до поляків їздить, а хто й щодня. От як приїдеш погостювати до місцевих, то й одразу видно, що в Європу потрапив. Господарка всюди доглянута, вулиці прибрані, ще й люди на євро-номерах їздять. От як втомилися люди від поляків, то й караоке до села закликали, аби в неділю рідних українських пісень поспівати. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні наші телеглядачі телеканалу «Перший Західний». Сьогодні ми знаходимося в селищі міського типу Краковець Яворівського району Львівської області. І сьогодні разом з вами ведучі нашого шоу «Дуетріка життя» Ярослав Антонійчук та Іван Насавченко. А також громада селища Краковець. Наше чудове свято пісні «Караоке на селі» відбувається за підтримки селищного голови Ольги Іванівни Мамчур та депутатів селищної ради. А також наші партнери – ресторан «Сім поросят», український виробник вишитого і патріотичного одягу «Фолк-мода». «Фолк-мода» – люби українське! А зараз я би хотів оголосити умови нашого музичного шоу, нашого конкурсу. Отже, в мене в руці є ось такий прилад, який називається «Шумомір». От бачите всі. Це такий прилад, який не помиляється ніколи. Коли наші будуть конкурсанти співати, під ваші бурхливі оплески ви будете їх оцінювати. Чим більші оплески, тим більше шумомір покаже децибелів на ось цьому апараті, а потім ви побачите на цій стрічці табло. Дуже дякуємо вам щиро за ваші оплески, за вашу гарну-гарну таку усмішку. Отож, дорогі друзі наші, ми співаємо пісню «Ой, зелене жито, зелене!» Музика.
жду. Ой, зелене жито, зелене. Що-що? Зелене є жито, ще й оке. Ось ці дівчинці, будь ласка. Нашу весь, голосніше, будь ласка. Зелене є жито, ще й оке. Хлопці мене. Файний пан, ходіть, ходіть, файний пан, ходіть. Жито зелене. Ходіть, ходіть. Дощі. Добре. На-на-на-на. Ой, зелене. Прошу. Прошу пана, ходіть і ви з нами. І ось ця хороші от пані. Гості мене ждуть. Ця пані. Сюди, сюди, сюди. Ходіть сюди. Зелене є жито. Ходіть сюди, прошу пана, прошу. Ой, зелене жито, зелене. Йдемо далі. Хто є? Хороші гості мене ждуть, зелене є жито, женці жнуть. Ще? Ще? Най-на-на-най. Так, ходіть, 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 от сюди. Прекрасно, прекрасно. Ми маємо ту найкращу четвірку, і зараз ми з ними познайомимось. Галина. Прошу. Іван. Юлія. Так. Юлія, так? Марія. І Іван, пан Іван. Вусатий, бачите, які гарні вуса має. Кожен раз підстригаєте? А як же ж, бачите? О, ну що ж, поаплодуємо нашим учасникам, які виявили бажання позмагатися. А зараз їх попросимо до наших асистентів обирати пісню для боротьби. А зараз ми запрошуємо на нашу сцену нашого учасника. Зустрічайте! Доброго дня! Доброго! Як ви називаєтесь? Юлія. Юлія. А звідки? Пентагон. Чекайте, ми в Україні чи де ми є? Та? А де? Свидниця. Ще раз. Свидниця. Ага, а є, а хто? Хто тебе підтримує сьогодні? Батьки, друзі, вся родина. А є родина? Родина, підніміть руку. Тримай мікрофончик і розкажи, що ти будеш співати. І для кого будеш співати? Юлічка, яку пісню сьогодні ви обрала? Молдавська. Ні, ти говорив мікрофон. Молдавську. Молдовську? Так. Ну, ми чули, що ти дуже гарно співаєш, але ти, я бачу, хвилюєшся. Ти, будь ласка, не хвилюйся, тому що це заважає. Тому ближче мікрофончик, впевнено, на усмішці, а всі присутні будуть насолоджуватися твоїм співом і підтримувати, так? Ну що ж. А як називається пісня, Юля? Так і називається «Молдова». «Молдова», пісня «Молдова», виконує наша Юля. Перстеданур, перстевей, дуже бунтус,
скоро настей. Ще в теплі не тебе пей, реверс та тепер стезей. Шай-ла-лай-лай, шість борум, шай-ла-лай-лай. Дуче дорум, танц де бок, а любі де шок, екораді Молдова. Кім де любеш, де зі спаце, кім де мерте, де зі спаце, тот спуля, кара біде шо, екораку. Ходіть сюди, ходіть на середину. Пан своїм пісенником прийшов, бачу. Тримайте цей мікрофон, щось скажіть нам доброго. В нас, шановне товариство, дорогі телеглядачі, другий учасник, який бореться за перемогу у телешоу «Караоке на селі», і який приймає участь у першому турі, це Юр Іван. Пане Іване, розкажіть щось про себе. Я так розумію, ви з музикою дуже тісно товаришуєте, так? Так. Але в мікрофончик говоріть, будь ласка. Я бачу, що пан Іван з баяном прийшов. То ваш баян? Так, так. То вмієте грати? Ні. То скажіть, скільки там гудзиків є в тому баяні? 100. 100? Точно? Точно. То тут чи там? З правої сторони зліва. І з лівої 100? Ну може бути, може там 120 зліва. Точно 100? Славко, ну ти ж знаєш, ти ж баяніст. Ні, я перерахую, я такого баяна не бачу. Ви вибрали яку пісню? А вже осінь прийшла у мій. Ой, у вас такий гарний такий щоденник. То ви готові вже роки він має. Такі роки. Ви вже готові співати? Це пісенник справжній, дуже гарний. То сюди ставайте на середину, щоб вас краще всі бачили. А вже осінь прийшла у ліса, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у міста, і я ж не кличу назад, я ж не кликав її йти назад. Не обкручуй зелені гаї і не стучай у вікна мої. Дякуємо! Дякуємо, пане Іване, спасибі! Я би краще під свій баян. Трошки ви... Ви зараз ще нам під баян трошки також. Трошки ви перехвилювалися. Я краще під свій баян. Вам під баян, напевно, краще ся вдає. Бо щось під фонограму ви ніяк не годні були втрафити, ні? Під фанеру. Ну, ви... Все, дякуємо, дякуємо! Дякуємо! Дякуємо, пане Іване! Отож... Тільки дякую. Далеко не втікайте, бо ще будемо співати. Запрошуємо наступну учасницю до нас. Це Зуб Марія, так? Так. Ну що ж, Ярослав, а ну давай, дівчат, ти любиш у нас, поговори, поспілкуйся. Так, так. Марія, так? Так. Скажіть, що будете співати сьогодні? Ой, у Вишневому саду українську пісню. Боже, яка гарна пісня. Тепер скажіть, для кого співаєте? Для всіх краківчан і гостей нашого селища. Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не впускав, додому я просилася. Дякуємо! Ваші бурхливі оплески зустрічаємо. Це у нас є Галина з Подарко. Як
Галиночко, ви тішитеся, що сьогодні маєте змогу поборотися? Дуже тішуся, що я можу заспівати для наших краківчан, для своїх односельчан. Будь ласка, підтримайте мене. А хто сьогодні з вами у нас на майданчику, на нашому святі? Чоловік з дитиною. Чоловік, де в нас чоловік? Чоловік, то нехай він вам хоч ручку. Як він далеко? Та ви ж маєте трішки ближче бути. Бачите, як там вболівають. Тримає доцю на руках і так вболіває. Сестричка моя, мама з татом. Вся родина. Яка дружня родина, яка гарно вміє співати. Добре, Галинко, то що ви сьогодні співаєте? Я у тебе одна. Я у тебе одна? Від Галинки. Ну що ж, слухаємо і вболіваємо. Не розповідай мені казок, всі вони із іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру дев'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива. Якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі з землі не злетять. А на Україні розцвітають сади, ти йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, на вітру розтягнута сльоза. Дякуємо! Дякуємо, Галині! Так, Юлія, увага на екран, 105! Іван! 92! Марія! 96! І Галина! 98! Отож, дорогий мій Теско, так виглядає на те, що ви будете пити смачне молочко з цього чудового горнятка. З логотипом «Караоке на селі» і телеканал «Перший Західний». Пане Іване, спасибі за те, що були з нами. Сподіваємось, що ще зустрінемось. Дякую. Шановні телеглядачі. І провожаємо нашого пана Івана. Шановні наші телеглядачі, а у другому турі у нас будуть змагатися попівняк Юлія, зуб Марія і Галина з подарком. Отож, готуємося до другого туру і до зустрічі. Не хвилюємося і борімося. Як дізналися у Краковці, що до них караоке їде, то почали готуватися. Хто столи накривав, хто голос розігрівав, а решта людей пішли до народного фізкультурника, дядька Станіслава, аби той спортивного духу додав. Він тут у свої 72 роки справжня легенда. У ставку і літом, і зимою купається. На перекладині щоранку підтягується, а гирю як до рук візьме, то вона у нього аж підлітає. Не тільки для себе це роблю, я агітую людей, щоб люди теж рухливим способом життя займалися. Здоровий спосіб життя дає здоров'я, я вже то переконався на собі. От як усі спортивним духом наситилися, то й пішли на сцені караоке співами мірятися. Отож, другий тур, і ми запрошуємо на наш майданчик нашу Юлю. Зустрічаємо! Юлечка, тримай мікрофон. Кажи, що буде співати. Олександр Пономарьов, «Ніченькою темною». «Ніченькою темною». У нас зараз день, але «Ніченькою темною». Слухаємо пісню. Рука із неба злетіла, до мене кохання прийшло. Може, прийти не хотіло, але не прийти не змогло. Сонце і місяць єдине у тобі кохання сплели, і в ніч ще коротше хвилини, у
наші любові лист. Ніченькою темною прийду до тебе, мила я. Ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду до тебе, мила я. І залишусь, завжди залишусь. Дякуємо! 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 Це в нас була попівняк Юля. І в другому турі у нас далі продовжує боротьбу Зуб Марія. Ну що ж, Марічко, ви готові далі? Так. І що співаєте в другому турі? В саду гуляла. Ух ти, слухайте, ну ви пісні такі гарні ви обираєте. Просто. То в саду вишневому. Так, то в вишневому саду. Ви виступаєте по садах, так? Так. Гарно. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Дякуємо, Марія! Отож, дорогі телеглядачі і дорогі краківчани, у другому турі продовжує змагатися у нас Галина з Подарко. Слухаємо, яку пісню співаємо Славцю? Яку Галинка не сказала? Я не знаю. Як у нас на Україні. Як у нас на Україні. Як у нас у Краковці. Бужинської. Бужинської, як у нас на Україні. Отож, підтримуємо. Так не бійтеся, так по-українськи. І ваші руки. Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі. Хай ще щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо. Дякуємо. Отож, підсумовуємо другий тур. І ваші оплески підтримуємо Юлі. 104. Так. Марія. І ваші оплески. 98,5. Дякуємо. І Галина. І 103. Марічка в нас буде пити з того чудового горнятка. Квасне молоко. Горнятко. І згадувати про наш чудовий проект. Марічка, вам сподобалося? Дуже велике вам дякую за гарну пам'ятку, за приємну таку зустріч. Дуже вам дякую. Дякуємо Марічці за чудову пісню, яку вона сьогодні дарувала нам. Дякуємо. Ну що ж, і у нас виходить фінал. Попівняк Юля і Галина з Подарко. Ваші оплески цим чарівним дівчатам. А хто не йде у неділю на караоке поспівати, то має іншу забаву. Місцеві дружною колоною кордон штурмують. І великі, і малі їдуть у Польщу, як самі кажуть, із просвітницькою місією. Поляків і поляченят української мови вчити. А хто добре вчиться, тому презенти везуть. Для дорослих і папіроску, і горілочку українську мають, а малечу цукерками вгощають.
Та польські прикордонники часом чогось дуються на українців, і ті презенти контрабандою обзивають. Хто контрабандою займається, то шманає, а хто не займається, то чого буде шманати? Та звичайні прикордонники то ще таке. Місцеві подейкують, що як зірки зле на небі складаються, то приходять чорні поляки на кордоні і всю машину на запчастини розбирають. А найвредніший серед тих чорних – то Івась. Є в нас тут, як на польському, на польській стороні, такі кажуть на нього Івас. Я не знаю чому, він зовсім інакше називається, але кажуть Івас. То він такий сам маленький, ну, тводець мені буде, і всі його бояться капець буде. Він дуже-дуже то все перевіряє, так, і... Що, і знаєте, людина така маленька, а всі так її бояться, собі уявляєш таку, не знаю, такого здорового хлопа, що там приходиш, він тобі хоп, ти його боїшся зразу. Зустрічаємо Юлю. І Зинку. Так, Юлічка, кажи, яку пісню будеш співати, але в мікрофон все говори. Ірина Федишин, Калина. І скажи, що ти хочеш побажати нашим сьогоднішнім присутнім гостям, а також телеканалу «Перший Західний». На першу чергу здоров'я, щоб нас не перший рік таке було, а завжди, щоб приїжджали до нас. Раковець, вас не чути! Веселіше! Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою хочу наче тінь і чекаю так на погляд твій. Тільки слід сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і піль моя. Дякую! Дякую! Дякуємо, Юленька, дякуємо! Дякуємо! У фіналі у нас далі бореться за перемогу Галинка. Галю, яку ви пісню співаєте? Якщо любиш, кохай. Якщо любиш, кохай? Ну що ж, поїхали! Зашуміли мої броди, затопила перекони течія. Мов закоханий в року, їду добро до того потоку, вже зусилю з того боку бачу я. Якщо любиш, кохай, вже зусиля закувала. Якщо любиш, кохай, не чекай аж до купава. Якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде. Якщо любиш, кохай, і весни на рік не буде, не буде. Дякуємо! У нас у фіналі змагалися сьогодні Галина Сподарко і Юлія Папівняк. Поаплодуйте нашим таким гарним фіналісткам. Вони так старалися, так хвилювалися, дарували вам свої голоси і свій талант. Ну що ж, а зараз ми очікуємо на результати. Які ж ваші були оплески? На табло. Юлія. 105.
і Галина. 102. Ще раз аплодуємо нашим фіналістам, тому що і Юля, і Галинка прекрасно сьогодні співали. Але, ну такі умови, і це ви так визначили. І я вам скажу, що якщо бути насправді об'єктивним, то ви дуже правильно визначили. Галя дуже гарно співала. Юлічка просто трішечки була сильніша, трішечки. Але Галинка має прекрасний голос. І ваші оплески для Галинки. І даємо... Галя. І так, як у нас у фіналі боролися такі дві чарівні дівчинки, але Галя нас залишає, тому що фіналіст у нас тільки один. І сьогодні ми хочемо, щоб Галі запам'яталася зустріч з піснею на телевізійному шоу «Караоке на селі назавжди». Ресторан «Сім поросят» гостинно пригощає нашу Галину з подарком на святково-романтичну вечерю і дарує сертифікат на 500 гривень. А також даруємо горнятко. І ще це не все, друзі. Галина ще отримує в подарунок квитки запрошення в наш неперевершений, славний, драматичний театр міста Львова. Запрошуємо на перегляд найкращих вистав до Львова. Театр Марії Заньковецької. Ваші оплески! Дякуємо! Дякуємо щиро! Нашій переможниці телеканал «Перший Західний» дарує оцей чудовий-чудовий суперприз – фантастичну мультиварку. Тиварка. Юлічка, ти вмієш куховарити? Так. Ось Ярослав, «Перший Західний» Тривай. Дарує Юлі. А також наш прекрасний виробник українського патріотичного одягу, вишитого гарного одягу «Фолк Мода» дарує оцю чудову, красиву вишиту сорочку. «Фолк Мода» – люби українське! Фіналіст нашого телевізійного шоу «Караоке на селі» сьогодні у селищі Краковець Попівняк Юлія співає пісню для вас. Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу наче тінь і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля черева, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий. Мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай. І мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Thank you.
Дякую! Краковець, ви найкращі! Дякуємо, Юля! Наша фіналістка нашого телевізійного шоу «Караоке на селі» на телеканалі «Перший Західний». У нас сьогодні, друзі, справжнє свято, тому що сьогодні з нами фантастичні гості, переможці 5-го сезону телевізійного шоу «Україна має талант», лісопетний батальйон та його мамка комбат Наталя Фаліон! Боже, як файно! Я так тішусь, що нарешті до села прийшла цивілізація. Що нарешті телебачення звернуло увагу на наші будні і трохи їх скрасило. Я бачу ваші посмішки і вірю, що не все так погано в нашому домі. Ми ще не розучилися співати, посміхатися. Ми ще не втратили віру, надію. В нашу любов жевріє в серцях. Люди добрі, як я тішусь, що сьогодні я тут з вами, що я можу подарувати вам трошки позитиву, що мої баби веселі, гарні, подивіться, як пам'ятники, сьогодні приїхали до вас. Я знаю, у вас своїх талантів не бракує, можливо, ви краще за нас співаєте, але просто Бог нас полюбив. І ми дуже тішимося, що маємо таку змогу. Боже, дякую, дякую. Бачите, спеціально нові пісні, ще диск не вийшов, а я вже вам привезла, щоб ви почули, тому що саме село має право почути першими ті пісні, які народилися ще позавчора. Ми не просто жінки, ми бомби. Не просто бомби, а секс-бомби. А ви думаєте, не такі? Та я подивилась, тут у вас 70% бомби.
Ми просто в свої сили не повірили. Кажуть, як яхту назовеш, так вона й попливе. Нас давно жартома так назвали, а де роки йдуть, а ми ще бомбезніші. Це нам в Радянському Союзі казали, що сексу нема. І ми вірили. Аж на старості літ узнали, що є. Слава Богу. Тож, щоб бути бомбою, думаєте, щось таке треба дуже? Одна деталь відрізняє звичайну жінку від бомби. Бабе, покажи деталь. А що це у всіх деталях в тебе півдеталі? Це ж стрінги, баби, я такі по телеку бачу. Стрінги? Та воно то стрінги, хорошо, але дивіться, які ноги криві. Такі ноги не можна показувати. Ноги мають бути такі, як у світ. Є на чим постояти і не стидно показати. Головне для іміджу що? Для іміджу головна пісня правильна. І я таку пісню написала. Вона так і називається. Секс бомби. Ви її знаєте. Співаємо разом. Надоїла нам бабам коробитої. До очах своїх хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай. Свиням, курям і тюкам скажемо гудбай. А ми такі. Ми такі кльові, а ми такі баби фортові. Якщо гулять, то аж на ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це грінь трава. Секс бомби, прими село, секс бомби, усім на зло. Знаєш, що я сама більша баба тут на Україні, з всіх зірок. Сама щира, сама відверта. І я така сама безвідказна. От попросили, я приїхала. То послухай мене ще раз. Дай Боже цьому проєкту многоє літа. Щоб він прижився, щоб він до кожного села приїхав, не тільки по Львівщині, а й по всій Україні. Щоб народ відчув в собі силу, щоб він захотів стати такими, як батальйон. А ви знаєте, то можливо без всяких там протеже і так далі. Можна.
майте своє лице. Любіть пісню, любіть робити добро, а воно повернеться вам, в 100 раз повернеться. Тож, я не кажу вам прощайте, я вам кажу до зустрічі. Я вам кажу успіхів вам, каналові вашому, програмі вашій, щоби ви заробили свій мільйон, щоби на той мільйон збудували храм. Ми збудували в селі, а ви в душі. Будуйте храми в душі. Нам так цього не вистачає. Бог все бачить. І ми будемо жити так, що нам не буде стидно казати, де ми народились. У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. Мене самі довгі ноги, як у Агілєри. І я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову даю вім'я, аж димиться. І прожене молоко у лідерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе ж ясиня. Я наче голубонька, наче ластівочка. Так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Сама краще, сама найгарніше. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анжеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і зо 2 газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе ж ясиня. Я наче головонька, наче ластівочка. Так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе ж ясиня. Я наче головонька, наче ластівочка. Так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе ж ясиня. Я наче головонька, наче ластівочка. Так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Поїхали! Ми не тільки сьогодні обирали фіналіста, найдостойнішого співака в Краковці, а у нас ще тут і запалилися народні таланти. Отож, послухаємо їх. Яка чарівна наша мова, співуча соловіна калинова. А як звучить українська пісня, так ніби з небом це розмова. Звеніть мелодія чарівна, і б'є луна у всі кінці
караоке в Кратівці. Звенить мелодія чарівна, і б'є луна у стіхінці. Гостинно просимо співати на караоке в Кратівці. Співайте, хай душа радіє, не за призи, а просто так. І хай почую в цілім світі, як українець, то співає. Караоке в Кратівці. Фантастика! Я так розумію, що ця пісня була спеціально написана. Мар'яночка, хто слова написав? Захар Кулюба. Ні, кажіть. Захар Кулюба, ваші оплески. Наше чудове свято пісні «Караоке на селі» відбувається за підтримки селищного голови Ольги Іванівни Мамчур та депутатів селищної ради. А також наші партнери – ресторан «Сім поросят», український виробник вишитого і патріотичного одягу «Фолк-мода». «Фолк-мода, люби українське!» І сьогодні з вами дует «Ріка життя», а також телеканал «Перший Західний». Дорога родина, для вас. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Всі! Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Нанай, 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 нанай.
як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Прощаймося, друзі, як сестри і брати, прощаймось з надії зустрітися знову. І хай нам щастить, хай щастить у житті на дружню і щиру розмову. І хай нам щастить, хай щастить у житті на дружню і щиру розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, хай небо вклоняється полю, шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане нарушний. Hey, hey!